Так, вони на нагариді. Дорогу займає. Ззаді. Ти долітає. Так, що там? Дорога. Коротше, вони на нагари летять, походу. Ззаду нас склад. Один на ангари впав, два на ангари, один тут коло мене. Така цона. Ти заїбав. Чуть-чуть не встиг. Ну все, вони десь мають приходити, я пробую дивитися їх. Куди астероїд? Вони ж перейдуть, де вони довго хватились. Давай пождемо їх. Так де, в який ангари? Де мітки? Там два ангари були, ну оці. Два. Тут одні ангари. А, сотні, блін. Я там спереду хтось бачу. Западу. Один коло мене, на моїй стороні. Ага, по праву йдуть, бачу їх по праву. З лівого ангара біжить в правий ангар. Я підтягуюсь до вас. Значить, він перебіг на жовтий. Ніц не бачу. Ярик, акуратно тобі зараз сторони кар'єра, щоб тобі не прийшов один. Я не лишаю десь. Вроді піді мною є один. Справа в тебе був. Біля мене. Подовжив. Да, за забором тут. Давимо. Ангарди. Давно. Нокнув ангар. Два нока там? Там. Тут справа ще десь один має бути. Все, один. От знаєш, що там кай було, метку кинув на дом. Біжить до магазину. Магазин зайшов. Строй десь близько мене, дерево. Топнув. Що у вас останє? Магазин, зайшов. ВСС. За забором. Вийшов. Фух, хорош. Снайперки нормально. Ну це взагалі ФК стояв біля дерева. Ну, я б не сказав, що ФК. Трошки манців, весь, де він вийшов. Манці вєталь. Він сидять чи щось, типа того. Біло в мене. Я цьому в голову піксель просто дав, що ти стріляв тут. Так я йому за снайпер кидав потім. Мінус половина каски у нього. Все добре, лутаємось. Тут третій бронік. Візьму. Кампіян треба тобі? Червоний. А,
шахтерку снайпер. Ебать, Лёха, тики їде, бля. Алло. Лёха. Він на березі був. Ах, курва. А, ладно, М-ка плюс драгун буде в мене комбо цієї карти. Там я казаш викидав. Ні, я той. Патрони я ставлю собі. 100 п'ятерочок. Та ух. Без патронів. 100 п'ятерочок. 67-орочок, все. Що найдеш? Це, до речі, п'ятерка. Аух, плюс засилання. Топ-ра компа. А мені бажано МКшечку. Вимлі, але ще до нас прилить. Лодка якась приплила? Да, це наша. Льоха Тарамов, блін. Льоха. Да. Де ти я був? Де ти я був? Тут в хаті? Да. Вилетів, вроді, на першому. Оп, хорош. Кашку скинув. Що сьогодні до котрої фіачимо? МК і... Етиск. Яре, ти шукав МКшку. МКшку, да, шукав. Все, знайшов? Ну я ж говорив. МК я почув. Неслі, ти почув. Я казав. А МК не чув, просто. Там ще помігати за домом далі є. Я тут той. Не брав компенсатор на штурму, на снайперку. Візьміть мені це. Я тут не кидай. Ви мені поміняєш, що ти глушак дав на снайпу? У мене є глушак. Все, я це замахав витати. Не вже. Помігасу? Залутався вже давно. А тут панцерхаус, Сашко, береш? Ні, не хочу, я бачу його. Давай я, де він? Навіть. Це її. Коли магів там не було? Та походу, що ні, бо сам не знайшов. Я ото можу віддати лишній. Заберіть собі. А він лишній хіба? Та, в мене так не лізе нього. А, я все знайшов, прикинь. Там увеличка легка, пломбас. Топова увеличка. Розрешу ви. Спейсмена? Ти вже поставив той? Лайк йому. Ти хто? Давай. Батило. І ще раз зараз пройшов, да? Я тільки треба писати. G-Coin? Я там... Дальше. 4060 Ti. Тільки почали писати в чаті, так. Все, я закинув. Халява. Я думаю, буде халява. Все, типи, рухайте. Мені пофіг, мені якщо шестерка буде, а так я їду вже куди треба. Курва, тобі пофіг. Що, там лодочка є. Давай так, беремо дід, їдемо звідси. Так, можемо на лодці перепливли, а то зараз довго їхати. Та на лодку і на берег десь. Отут, куди ти приїдеш зараз?
Давайте до мене машину різко. На що ти стріляєш? По резинові патрони. Добре, давай я тобі теж стріляю. Де ти свою лампу проканув? А, чули тіпи, можемо на лодку подрузити просто. А, не, ліпше зайняти. Тут лодок дофіга. Де ще й... Ліпше заїхати не міг? Ми в рангені, короче, брали лодку, ставили і круїзили просто. Отаму лодку. Дай газу! Вона шкрувала? Ну і де там? А, тут вилізти можна. Дивіться, чи там нікого нема? Хтось стріляє? А, зліва. Там є лодка, стоїть. Ого! Це дефолт, походу, чи на берегу? Лавка на берегу. А вони напевно в кем, вони напевно в кем пішли. Курва, їдь на оранжеві, де ти їдеш? Так там же люди на оранжеві, ваші. Вон, парашути. Та вони напевно цей, в кем пішли. Тут лучше буде. Зараз щоб той на кораблику не було. На кораблику, вроді, є люди. Не руїнь, лапка, не руїнь. Довго, довго. Ну нічого, нормально. Все, пофіг. Сходиться. А хоч би та лодка. На всі випадки життя. Дуже. Хайте в центр подвігаюся. На кораблику нема. Да. Ой, тут опасно, але пофіг. А тут нічого. Коли ми не стали. Біги Форест. А я би цю горку зайняв тут. Бей на скалу. А вот и дропчик. Хтось хоче поплавати? Хоче би... А, тут зона? Пливуть. Кімпі є, тачкось. А, чи вона просто око? О, типи, жовто акуратно, на березі вийшли. Ага, по ним стріляють. Там багато. Ще. Давай. Де вони? Там, знаю. На цю горку як виліземо, збоку їм запиздуємо. А вони не вб'ють з другої сторони, вроді? Лізем на цю гору. Спробуємо, пофіг. Полізно. А, є, бля. Що, на якій висоті вже? На жовтій прям. Да, пощем трошки. Киньте хає туди. Так. Давай. Да, зараз ми ж спочатку виліземо. Ой, добре, пішло. Там без голови. Вон, пікає. Я. Ще вдалі. Ой, йому кинув. Спайте. Леха, піде. Я сівую, без смака можна. Та все. Как... Я по селеку такую завалил, он просто сидеть и стирает. И курва не нокнулся, да? Кораблик, кораблик.
на нього. Що ви, курва, як не нажарили, на п'ятерки не летіли? Так, короче. Пантері лише зверху. На наше місце приїхало. Та пофіг. Ой, астероїд, тачка. Прямо на нас. Ти таймінг. Влетіла тачка. Вода впала тут. Так. Давай, малыш. Там ще рігає через воду, чи що це? Ні, не рігає. Ще лодка. Лодка, так. Все! Патрони є, курва, хай трапить. Ані нема. Блять, типа два панцера, серйозно? Як так? Пацка їде. Вон, пацка. Задаром стоит? Так. Ветер. Дайся, коцаный. Є присяга, там шестерка, хто вот там ті дальні групи. Є шестерка тут. Так, ти острови до тебе. Вон він бігаєш. Там під тобою щось прийде. Вот і наші спина грези пройшла. А ви вбили того типа, що воду впав? Да, я вбив. А. Лоточка. Блять, почти. Ще десь на березі є. Ще є. Я хуяру. Пока все не было. Нас на березе має бути. Пока все не было, я за каменем. Я вбив на синій. На смоках синій. На жовті. Ну, давно пора, знаєш, там буде я. Ти на хуй. Я беру зону. Строю тобі звідки? З кімпа? Є, десь в тому районі. Або далі є берег? Непонятно, не можу дати кінцю. Та хуй. Є. Де труп? Де п'ятерки? Я не бачу п'ятерок. П'ятерок? Ти забрав всі.
Нічого не може. Тоді без п'ятерок граємо. У мене тут зверху трошки важкувати. Зверху там. І далі. Право тут. Дерево. Блін, дерево мішає, можна дойти. Де ти вилазить тут? Переді мною. Нокнув хтось? Нокнув дерево і дальній теж. То було. Правило ще два тіпа. Ярик, ти поки вилізеш? Там смик. Я біжу до дальнього каменя. Один. До зону. Що, бачиш когось? А, все. Походу ти ще жовтий був остався. Да. Кай там. Йопа. Вісь, Ярик. Червона. Червона. Чуть лівіше червона. Да, на червоні, на комлік сидить. А, ну він на 100? Да, я ж казав. Я щось рахував. А там якраз... Від зони помер. Так, два рази грав вже, Коті. А хто виграв? Подожди, ну. Робертік. Дайзел. Та скільки я пушок за цю катку просто? Так, 2, 4. Панцер самий. Ти з панцером наптав когось? Ні, 0. Та ну нафіг.